Внаслідок масштабних руйнувань, спричинених Росією, в Україні утворився ще й величезний обсяг будівельних відходів. Що з ними робити? Розпитаємо заступника міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Євгенія Федоренка. Пане Євгенію, добрий вечір вам. Доброго вечора, Яна. Чи є взагалі розуміння, скільки вже утворилося будівельних відходів внаслідок руйнування житлової інфраструктури і взагалі інфраструктури в Україні? Ну, на превеликий жаль, кожного дня статистика у нас збільшується, і сказати, що от безпосередньо на цю минуту ми маємо там точно таку кількість відходів від руйнації, насправді дуже важко, да? Але за останніми даними ми розуміємо, що в Україні зруйновано понад 100 тисяч приватних будинків та близько 10 тисяч багатоповерхових будинків. Якщо говорити щодо загальної кількості відходів руйнації, які ми маємо внаслідок цих руйнувань, то тут можна говорити про величезні, просто колосальні цифри. Це тисячі кубічних метрів відходів руйнації, де переважно, як ви сказали правильно, будівельні відходи, але окрім будівельних відходів є також і безліч інших відходів. Чи можна ці відходи якимось чином потім використати? Взагалі, що з ними робити? Так, звісно. В будь-якому випадку відходи необхідно перероблювати. В переважній більшості ми маємо інертні відходи, тобто відходи, які, в яких нема небезпечних властивостей. Спочатку необхідно, якщо є ризик там обвалення будівлі, необхідно зробити відповідним чином демонтаж, а потім вивезення таких відходів на спеціальні обладнані майданчики. Ну і звісно, там вже на місці, якщо є відповідна технологія, технології є. Переважно стає питання, чи було б відповідне обладнання для їх переробки, ці відходи перероблюються. На сьогоднішній день Міністерство регіонального розвитку разом з Міндовкілля розроблений порядок поводження з такими відходами. Зараз він розроблений за дорученням прем'єр-міністру. Фінальна редакція зараз знаходиться на остаточних погодженнях. Я думаю, незабаром буде прийнято безпосередньо таку постанову, яка чітко регулює питання поводження з відходами руйнації. Але поясніть мені хоча б ідею. От лежить купа сміття від зруйнованого будинку. Там цегла, там віконні шибки, там скло. Воно все упереміж. Це треба якось розсортувати. Чи що з цим треба зробити для того, щоб його якось використати? Ви абсолютно праві. В першу чергу необхідне сортування цих відходів за їх складом, тобто це окремо, наприклад, цегла, бетон, це може бути пластмаса, деревина, це можуть бути частки небезпечних відходів, ну, наприклад, той ж самий асбестова покрівля, да, яка небезпечна і пил, від якої небезпечний, в першу чергу, для людини. Після сортування, знову ж таки, відбувається переробка відходів. Якщо ми говоримо про переважній більшості про будівельні відходи, це в основному цегла, цемент і також у нас бетон, то ці відходи необхідно подрібнювати спеціальною технікою. На виході ми маємо інертну сипучу суміш, яку можна подальшому використовувати в переважній більшості або підсипати, робити шар при будівництві доріг тимчасових, можна використовувати також для підготовки території внаслідок бомбардувань, де є воронки і все інше. Тобто використовувати фактично за призначенням в рамках відновлення тієї чи іншої місцевості. Якщо говоримо про відходи деревини, то тут більш ширші можливості, тому ми розуміємо в нашому розумінні, що деревина не є сміття. Да? Це ресурсно-цінний відход, який необхідно використовувати. Знову ж таки, можна робити ті ж самі і палети, і потім використовувати при обогріві інші речі. Якщо ми говоримо про пластмасу або пластик, то необхідно його очистити в першу чергу, а потім, якщо це можливо, повторно використовувати при переробці, ну, наприклад, ті ж самі
труби пластмасові можна використовувати. І а що дуже... з цього уже робиться? От у нас були звільнені Київщина, Чернігівщина, Сумщина. Там теж була купа цих будівельних відходів. Якимось чином з ними вже почалася робота? Почався цей процес, здійснюється інвентаризація і визначається місцевими органами влади місця, куди звозяться такі відходи. Ну і знову ж таки, місцеві органи влади, які покладення виконання даних завдань з фахівцями відповідними проводять перемовини щодо поводження з такими відходами. Ну, тобто процес почався, але його результатів ми ще не бачимо, наскільки я зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Євгеній Федоренко, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, став учасником марафону. А далі у нас випуск новин. В студії уже Юлія Сеник.